Тепер свій урок вивчать. Завдяки матеріалам СБУ тепер вже реальне покарання відбуватиме лідер фейкового народовладдя з Дніпра, який оголосив себе президентом та сформував тіньовий уряд. Днями його затримали у Києві. Нагадаємо, його викрили у Дніпрі наприкінці 2021 року на публічних закликах до повалення конституційного ладу України. Зловмисник, вважаючи нелегітимними діючі органи державної влади, закликав українців їх замінити. Не виключав варіант насильницького повалення влади. У 2022 році його засудили до 3 років позбавлення волі з випробувальним терміном 1 рік. Але це не зупинило лідера псевдонародовладдя, і він продовжував свою антиукраїнську діяльність. Він активізував антиукраїнську та сепаратистську агітацію в інтернет-просторі, яка використовувалась ворогом під час війни у пропагандистських сюжетах та статтях рупорів Кремля. За поданням Служби безпеки України, на підставі зібраної доказової бази, судом скасовано випробувальний термін деструктивному елементу. Співробітниками СБУ спільно з Національною поліцією зловмисника затримано у Києві та супроводжено до місця відбування покарання. Найближчі декілька років він проведе за ґратами.